Вечір добрий. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Тема дня до вашої уваги. Сьогодні в нашій студії Олексій Ізвалов, заступник директора Інституту аеронавігації з питань розвитку. Вітаю вас. Вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами. І перш ніж почнемо нашу розмову, я маю сказати нашим глядачам, що 22 квітня відбувся конкурс, який передбачав визначення найкращих авіаторів серед тих, хто навчається в Україні цій справі. І студенти нашої літної академії увійшли до числа переможців, правильно? Так. Отже, за якими критеріями, кого відбирали, хто представляв Кіровоградщину на цьому конкурсі? Цей конкурс проводиться вже другий рік поспіль, і у цьому конкурсі я був серед тих, хто складає завдання та перевіряє розв'язки, тобто можу розповісти у деталях, що відбувається за кадром. Цей конкурс фінансується фондом Бориса Колеснікова, який серед 9 вузів України обирає кращих з кращих, які захоплюються авіацією, які мріють авіацією та не бачать себе у іншій професії. Та протягом року, ще з минулого вересня, відбувався відбор. У першому турі були суто технічні дисципліни. Я тоді складав завдання з фізики та електротехніки, математики, тобто усі ті дисципліни, без яких неможливо розуміти, чому літак літає та не махає крилами. Це був перший тур, він, як і усі тури, він відбувався у вузах, у 9 вузах одночасно. Дистанційно мали вирішувати ці завдання. Так, ну, вони збиралися в нас, вирішували завдання, потім ці завдання відправляються до фонду у Київ, і там вони сортуються випадковим чином та відправляються на місця до журі. І після перевірки, то необхідно було за 3 дні перевірити ось таку стопку завдань. Після перевірки, це був перший відсів, я можу сказати, що наша льотна академія після кожного відсіву дуже малий відсоток втрачала конкурсантів. Це приємно. Так. Наша програма, мабуть, не дозволить настільки детально розказати. Скільки в цілому було етапів? В цілому було 5 етапів плюс фінальна презентація. Говоримо про тільки пілотів, так? Тих, хто працюватиме в небі. Чи все-таки і про тих, хто працюватиме на землі? І про тих, хто працюватиме на землі. Питання були, охоплювали усі сфери, та вони... Та серед конкурсантів та переможців були як пілоти, і диспетчери, і навіть авіаційні менеджери та інші професії. Зрештою, який наш здобуток в підсумку? В нас 20 курсантів поїдуть на міжнародний авіасалон у Фарнборо. Що вони отримають там, крім вражень, безумовно? Так, ну, по-перше, це враження, а по-друге, авіасалон – це завжди зустрічі з людьми, це контакти. Після кожної конференції можна привезти ось таку стопку візитних карток та залучитись зв'язками, які потім зможуть працевлаштуватись та зміцнити своє місце у міжнародній сфері. Олексій, наскільки я знаю, це не єдиний випадок, коли курсанти льотної академії презентують себе у область, Україну за її межами. І ви маєте багато контактів, так, які зараз найміцніші. Ви працюєте більше з Європою, можливо, це Америка, можливо, це інші країни. Більше Америка, але ми балансуємо наші контакти та розвиваємося у усіх напрямках. Справа в тому, що от той день, коли було нагородження переможців конкурсу «Авіатор», ми відкривали першими в Україні конкурс NASA Space Apps Challenge. Це міжнародний хакатон, у якому минулого року взяло участь 14 тисяч учасників з усього світу. А цього року Україна вперше до нього приєдналася та прогнозується, ну, статистика ще підбивається, прогнозується десь під 20 тисяч учасників зі світу та зі 170 місць світу. Не знайомо мені слово «хакатон», це конкурс? Так, можна назвати це конкурсом, це хакерський марафон. Можна так сказати. Даються завдання у хакатоні NASA, бо ми проводимо вже другий міжнародний хакатон, був також Global Game Jam. У хакатоні NASA завдання пов'язані з авіацією та космосом. Наприклад, розробити мобільний додаток, який дозволить дітям дізнатись більше про місяць. Чи, наприклад, розробити проєкт джетпаку для Марсу.
І ми у цьому хакатоні виставили 9 проєктів. Серед них наше місцеве журі обрало 3, які йдуть на журі міжнародне і буде оцінюватися спеціалістами з нас. За вашим досвідом, можливо, з тієї інформації, яку ви знаєте від знайомих, переможці подібних конкурсів або учасники, номінанти, зрештою, це їм допомагало в працевлаштуватися достойно? Звісно. Адже головний приз на хакатоні ми залучуємо, окрім якихось матеріальних призів, які ми залучуємо серед учасників нашого IT-кластеру, головний приз – це проєкт, який учасники зробили та зможуть розвивати. І ці 9 проєктів стануть ядром нашого бізнес-інкубатору, інкубатору стартапів. НАСА та партнери вкладають нематеріальні активи, такі як безкоштовне доменне ім'я, безкоштовний хостинг, хмарне сховище даних, а ми надаємо менторську підтримку та підтримку нашого коворкінг-центру. З того, що ви зараз розказали, зовсім змінилося в мене враження про Льотну академію. Я думала, там тільки ті, хто або літають в небі, або забезпечують безпеку на землі, виявляється, що значно більше. Так, є ще напрям комп'ютерні системи. Я сам перший випускник комп'ютерних систем. Це відчувається. 511 група, так. І ми ось минулої осені ми задумались про консолідацію інтелектуального потенціалу у галузі IT-технологій. Ми сформували IT-альянс, до якого увійшли представники вузів, представники індустрії, фінансового сектору, усіх, хто зацікавлений у розвитку нашого регіону. І першою акцією, першою дуже значною та успішною акцією було проведення ще одного міжнародного хакатону. Ми також першими в Україні приєднали Україну до Global Game Jam. Це міжнародний хакатон зі створення ігор. У всьому світі, у 102 країнах світу, збираються учасники на 48 годин та розробляють комп'ютерну гру. Цього року у світі було 36 тисяч учасників, та у нашій льотної академії зібралось 78 учасників та розробили 14 проєктів. Ця практика буде постійно продовжуватись? Так, вона буде продовжуватись Global Game Jam кожен рік, NASA Space Up Challenge кожен рік, а також ми будемо проводити невеликі хакатони, щоб підтримувати у тонусі нашу IT-спільноту. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Не можу сказати, що зрозуміла всі слова, які ви вживали, але певні наші глядачі, які дивляться нас, можливо, ваші однолітки, можливо, ті, хто захоплюється саме такою ж справою, те, що пов'язано з штучним інтелектом, їм це буде цікаво. До речі, брати участь у цих заходах можуть тільки представники льотної академії, чи все-таки, от скажімо, талановита молодь, яка займається цим напрямком, почули вас, чи можна прийти до вас, можливо, є якась секція або щось, що дозволяє інтегруватися до вас? Звісно, ми відкрили своє представництво у Фейсбуці, сторінки, які присвячені нашим заходам. І ми, наприклад, у кожних наших конкурсах дистанційно беруть участь учасники зі Львову, з Києва, з Дніпропетровську, з Одеси та отримують призові місця. Тобто ви відкриті для так. контакту. І кожен наш IT-фестиваль, IT-хакатон, він супроводжується також телемостами. Ми збираємося та дзвонимо через Skype до Малайзії, до Фінляндії, Великобританії, потім Сполучені, от як йдуть годинникові пояси, до Сполучених Штатів Східного узбережжя та завершує розмова з Сан-Франциско. Для вас кордонів немає. Так. Дякую за розмову сьогодні. Глядачам нагадаю, що спілкувалися з Олексієм Ізваловим, заступником директора Інституту аеронавігації з питань розвитку. Спасибі вам. Дуже дякую.